На Хмельниччині почастішили випадки самогубств. Рахунки життям зводять як молоді, так і літні люди. Вікова категорія різна, починаючи від підлітків, так, в яких ще не сформовано свій світогляд, і, можливо, на фоні нещасного кохання чи чогось іншого вони вдаються до таких крайніх методів. Також є люди літнього віку, які вже прожили доволі великий проміжок життя, і вони вважають і пишуть передсмертні записки про те, що їм вже набридло так жити. Є люди середнього віку, які мали роботу, мали житло в місті Хмельницькому і також вчинили самогубство, тому тенденції щодо якоїсь окремої категорії вікової тут немає. Брак спілкування – головний ворог людини, вважають психологи. Кажуть, є проблема, є варіанти і її вирішення. І часто підказати їх може сторонній. Якби не було складно іноді на роботі, чи не було якісь би труднощі у дітей, якщо діти можуть прийти до батьків і поговорити про те, що їх турбує, або якщо дружина, наприклад, своїми труднощами може піти порадитися з чоловіком чи чоловік з дружиною і навпаки, тоді якби люди не заходять в ті такі важкі ситуації, коли виникає ці думки про самогубство. Самогубство – це така безвихідь, коли людина розуміє такі відчуття, верніше, навіть, що я нічого змінити не можу в своєму житті. І тоді це такий найлегший нібито шлях закінчити це життя отак, щоб не вирішувати ці питання. Насправді вихід завжди є. І про це треба знати. Життя – це дуже цінна річ, яка нам дається. Радикальні дії – далеко не найкращий вихід із ситуації. І в першу чергу, саме перше – це родина. Тобто, якщо дівчина завагітна, знову ж таки, повернемося до того прикладу, да, вона має розуміння того, що якщо я піду до мами і скажу, що така ситуація в мене склалася, і мама замість того, щоб там не побити її, там ще щось, да, зрозуміє, і давайте сядемо разом, вирішимо це питання, що з цим робити, то тоді питань не буде. А якщо дитина боїться, бо вона піде і не знає, чи її виженуть з дому, чи її зацькують, чи її скажуть, що вона всьому вина якимись поганими словами і так далі, тоді дитина може піти на самогубство. З іншого боку, якщо вже сім'я не вирішує таких питань, важко, да, тому що дійсно буває важко знайти вихід. Є спеціалісти, є психологи, у нас в місті достатньо психологів практикуючих, які можуть допомогти знайти той вихід з тої ситуації. Тетяна Ворожцова, Сергій Захаров, Юрій Чорний для інформаційного випуску.